Вітаю, дорога церква Божа. Ви знаєте, давайте ми схилимо наші голови і помолимося за Слово Боже, яке буде звучати. Дорогий Господь, благослови і освяти. Дай нам чути сьогодні тільки Твій голос. Дозволь мені бути Твоїм сосудом, який Ти наповняєш. Хай Слово Твоє, Твій хліб, який Ти сьогодні приготував для нас, буде преломлений. Хай Він наповнить нас, зміцнить нас і укріпить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я дуже рада сьогодні проповідувати, говорити Слово Боже. І ви знаєте, браті і сестри, ми залишили сьогодні все, суєту, свої сімейні справи. Ми прийшли на це служіння чути Слово Боже, щось вчити. І знаєте, сьогоднішній мій ранок зробив мій маленький онук. Він маленький і він теж вчиться. Він вчить нові слова. І коли я до нього зайшла зранку, щоб іти на служіння, і ми, розмовляючи з донькою, я говорю, там на вулиці туман, туман. І він виходить на вулицю зі мною, побачивши туман, і каже, бабочка, це такий кумар на вулиці. Я говорю, да, тільки трошки по-іншому. І ви знаєте, друзі, сьогоднішній час, який ми проводимо в Домі Божому, ми поспішаємо на святе місце, на місце, яке вкрите славою Божою. Цей час, він ніколи не буде марний. Це заощаджений час, це час благословіння. Тому що коли приходять важкі обставини в наше життя, тоді Господь, він нагадує, а що ти чув в ту неділю того числа? І все, що Господь говорить, нам потрібно складувати. Складувати в своє серце, тому що прийдуть моменти, коли нам потрібно буде взяти це слово і підняти його як меч. І ви знаєте, друзі, в Слові Божому перше, про що говорить Господь, Він дуже хоче, щоб ми навчалися щодня, тому що Він знає, що це наша сила. Євреям 3:13 Бог каже, але потішайте, російський переклад каже, наставляйте себя, себе щодня, не когось, а себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас. Ви знаєте, ми завжди говоримо, що Слово Боже, і це місяць Слова Божого, і ми завершуємо цей місяць, і ми сьогодні закріпимо цю тему. Дуже багато було проповідей різних, і ми говоримо, що це наш духовний хліб. Ми також їмо фізичну їжу, так? І іноді так їмо, друзі, що вже іноді сідаємо на дієти, щоб її не їсти. І знаєте, як зустрічаються дві подруги, одна другі каже, слухай, сижу на дієті 6 днів. Каже, слухай, які результати? Каже, ушли бока 0,0%. Каже, ушла талія 0,0%. Але, каже, найбільший результат. Ушло бажання жити 99%. Ви знаєте, коли ми... А я подумала, коли ти не читаєш Слово Боже, коли ти не сповнюєшся Словом Божим, коли ти не відкриваєш Біблію хоча б день, потихеньку теж пропадає бажання жити. Портиться настрій, з'являється якась зрятівливість, приходять випробування, ти не знаєш, на яке слово стати. І сьогодні ми будемо говорити на цю сильну тему, завершаючи місяць Слова Божого. Тому що Слово Боже, воно характеризує нам Господа. Бог відкриває нам себе через Слово Боже. Ви знаєте, Слово Боже, воно характеризує особистість. Є слова, які говорять люди, а є слово, яке говорить наш Господь. І наші відносини з Господом, вони будуються через те, що ми почуємо, через нашу віру. І потім віра, вона збудовує нас. Але знаємо, коли ми отримуємо Слово Боже, а Бог завжди готовий нас зміцнити ним, знаєте, є той мисливець, який хоче вкрасти нас, у нас його. І приходять думки, а чи получиться в мене? Бог каже, усе можу в тому, хто мене зміцнює. І отже, назва моєї проповіді. А якщо раптом все вийде? Ви замітили, що ми закреслили, а якщо раптом? Ми зразу закреслили всі сумніви в Слові Божому. А якщо раптом? Якщо в тебе є Слово Боже, якщо ти з Господом, все вийде. З любої ситуації вийдеш переможцем.
Ви знаєте, я з пелюшок, у мене є один брат, який знає мене з духовних пелюшок, коли я тільки прийшла до Бога. І я стала замічати, що коли я з ним зустрічаюсь, постійно він мене мотивує. У нього завжди є якась фраза, яка піднімає мені настрій. І коли я з ним зустрічаюсь, говорю про щось, він каже: «А, сестра Оксана, нам любить в печалі, ми ж з Господом, ти що, ти на любу проблему дивись тільки через Слово Боже». Ви знаєте, коли я з ним якось зустрічалась і говорила про свою якусь нужду, він говорив мені: «Що ти так боязлива, маловірна? Ти що, Слово Боже не читаєш?» І я розумію, що людина настільки знає Бога, знає Слово Боже, що нічого не страшно. І ви знаєте, обставини життя, де ми живемо, цей світ, він дуже впливає на нас. Приходять різні випробування, неочікувані випробування, якісь новини погані. І я замітила, навіть серед нас, християн, є люди, які не завжди радісні, є люди, які в смутку, є люди, які в проблемі, і вони розгублені і не знають, що робити. Навіть нещодавно зустрівшись зі своїм братом цим, який мене завжди мотивує, я запитала: «Ну що, як справи?» Думаю, зараз він мені скаже. Він каже: «Пастир Оксана, настрій, хочу капучино і ружьо». Я говорю: «Ти що?» Я говорю: «Що ти так боязливий і маловірний? А нам любить в печалі з Господом». Ви знаєте, ми пожартували. Він каже: «Ну, це така миттєва ситуація». Він каже: «Я знаю, що з Господом я прорвусь». І ви знаєте, друзі, я сьогодні хочу говорити про Слово Боже. Якщо Бог дає нам Слово Боже, а це наша суперсила, і Бог, Він залишив його для нас, щоб в любій життєвій ситуації ми були міцні, щоб ми вистояли, щоб ми не захиталися ні при яких обставинах. І Він хоче, коли ми отримуємо Слово, ти почув одне Слово, воно може змінити любу ситуацію, перевернути за одну секунду, щоб ми його вклали в серце, в розум, в свої уста, щоб ми його сповідували. Я нещодавно на своїй домашній групі пастирям розказувала одну історію. І хочу, знаєте, щоб ми теж так вклали Слово Боже в своє серце і в свої уста. Я мала практику таку сидіти з психіатром на прийомі. І ви знаєте, одного дня до нас заходить на прийом дуже гарна, інтелігентна жінка. І ви знаєте, ну зазвичай заходять люди, ти вже сразу розумієш, що у людини діагноз якийсь. А тут заходить гарна жінка, одягнена шикарно. І я сижу і думаю: «Боже, яка в неї проблема? А я вже була віруючою людиною». І знаєте, вона сіла і говорить до лікаря. Вона каже: «Доктор, я дуже напугана». Вона каже: «Я 3 дні пою одну і ту же пісню «Три білих коня». Декабрь, январь і февраль. Слухайте, я сижу і думаю: «Боже, а я ж буває теж співаю пісню якусь». Думаю, зараз лікар, якщо поставить діагноз, у вас такого не буває? Ага, значить, я не одна така в залі. Ви знаєте, все добре, все добре. Лікар сказала: «Головне, щоб це хороша пісня була». І ви знаєте, якщо Бог дає Слово Боже, і ти співаєш, що Господь пастир мой, співай її 3 дні, і тиждень, і місяць. І це буде зміцнювати тебе, де б ти не був. Де б ти не був, буде давати тобі сили. Тільки не міняй пластиночку, щоб тільки ця грала. Ви знаєте, і ми будемо переходити до наших пунктів. Три сьогодні пункти, я подивимось, як Слово Боже працює в нашому житті. Знаєте, за цей місяць сказано стільки багато проповідей, але я виділила 3. І я подумала, сидячи минулого тижня на служінні, я прийшла і сижу і думаю: «Господи, я прийшла, і в мене за тиждень стільки всього, там сказала, там зробила, там не доробила». І Бог мені, знаєте, зі сцени говорить проповідник, і кожне слово, воно все розставляє по своїх поличках. Тут Бог сказав: «Так, дійсно, підправив мою думку». Тут Бог сказав: «Так, вірно, підправив, дякую, Господи». І я зрозуміла. Знаєте, друзі, ще збираючись дома, вже зайшовши сюди в храм, Бог кожного з нас зустрів. І Бог мені показав таку картинку. Знаєте, коли ми залишаємо дітей самих, на якийсь час ми приходимо і ми бачимо,
на люстрі речі висять, кастрюля на кроваті лежить. Точно так же Господь, заходячи, зустрічаючи кожного з нас, Він уже бачить, що кому потрібно сказати. Кому була потрібна молитва ходатаїв, кому поклоніння, а кому це слово. І сьогодні, сидячи в цьому залі, просто сказати: Господи, говори моє слово, наведи порядок, дай мені мир в кожній сфері мого життя. Я так прошу тебе. І отже, перше, Слово Боже зміцнює нас. Слово Боже зміцнює нас. Змінює нас. Слово Боже змінює нас. Псалом 33. Псалом Давіда, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, прогнаний царем, Давід відійшов. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на вустах, на моїх вустах. Ви знаєте, до зміни характеру я могла підібрати дуже багато віршів. Але Господь звернув увагу саме на цей вірш. І коли я почала читати, я зрозуміла, скільки тут багато відкриттів. Уявіть, вірш настільки несподіваний. Цар Давид, великий молитовник. І тут такий актор. Він стоїть перед Авімелехом. Вибачте, але він вдає божевільного. Слюна з рота по бороді тече. Навіщо він це робить? І Бог мені тихенько сказав: а горда людина б цього не зробила. Боже, кажу, адже цар Давид, він був по серцю твоєму. Так. А Бог каже: а горда людина цього б не зробила. А горда людина б ніколи б не спустилася в кошику зі стіни. А горда людина ніколи б не танцювала, як зміг зробити Давид перед всім містом, славлячи Господа. І я зрозуміла, Бог показує, Давид, він знав Господа, він боявся Господа, він знав Його Слово. Знаєте, і Давид нам сьогодні учить через це Слово, коли потрібно бути розумним, будьмо розумними, а де потрібно бути гнучкими і смиренними, там Бог буде змінювати нас. Чи міг Бог зробити щось для Авімелеха? Зміг його зразу знищити. Але Бог хотів подивитися на Давида, чи змириться його серце. І ви знаєте, коли його привели до Авімелеха і кажуть: це цар ізраїльський, той дивиться, каже: кого ви привели до мене? У нас таких своїх вистачає царів ізраїльських. Подивіться на нього, він же божевільний. А ви знаєте, горда людина б сказала: так, я цар ізраїльський. А він мовчав. А мовчав тому, що він злав Слово Боже, мудре Слово Боже. В притчах сказано: благоразумний видит біду і укривається. І ви знаєте, Бог через Слово, Він завжди буде змінювати нас. Бог не може врятувати нас, дарувати нам спасіння і залишити нас такими, як ми є. З нашими характерами, нічого не змінюючи. От я такий, як є. Ні, Бог буде далі працювати, дисциплінувати нас, смиряти нас. Ви знаєте, недавно зайшла до своїх дітей, і наша найменша онука Олівія, їй 1 рік і 2 місяці. Маленький, і я дивлюсь, такий характер, понімаєте, сіла за стіл, все їй не подобається. Кашу їсти вона не буде, ложками вона кидає. І донька, щоб її трошки заспокоїти і показати, що це невірно, вона віднесла її трошки подалі в іншу кімнату і посадила на пол. А ми ж наблюдаємо, що вона там робить. І ви знаєте, вона лягла, ніби ото лебедине озеро в шпагаті, лягла на пол і кричить, не плаче, а кричить. Дивимося, трошки замовкла, думаємо, все, заспокоїлась. Ні, ми дивимося, вона один глаз відкрила і підглядує, чи ми реагуємо. Ми не реагуємо. Вона перейшла прямо до нас, сіла знову в ту саму позу, лягла в це лебедине озеро, плаче і одним глазом підглядує, чи ми ж реагуємо. І знаєте, закінчилось тим, що ми не зреагували. Вона спокійненько сіла за стіл, обняла маму і почала їсти кашу. І я думаю, ми ж то змінюємо своїх дітей, нам ще ж не подобається. І точно так же Господь, Він ніжно,
ніжно змінює наші характери, переплавляє нас. Ви знаєте, я прийшла до Бога на 5 років раніше мого чоловіка. На 5 років. І я була дуже норовлива жінка. Я не скажу вам, що з моменту покаяння, хоп, і я стала така лагідна, добра. Я як була норовлива, така я і була далі. І чоловік мій, він не бачив змін в мені. І знаєте, а в цей час я молилась, Господи, спаси його, спаси. І я думала, Бог щас бистренько по моїй молитві його спасе, і все буде хорошо. А ні, іде рік, два, три, чотири, п'ять, ні. І замість того, щоб прийти покаятися, мій чоловік каже, а там же ж віруючі повинні ж підчинятися своїм мужям. І я думаю, знаєте, коли я читала до Ефесян, дочитую, це просто мені портило настрій. Я перегортала ці сторінки. Думаю, то Павло, мабуть, від себе дописав, Бог не додивився, чи що? Що це воно таке там? І ви знаєте, говорю, да, написано, Женя. Ну то ж для віруючих написано, ти ж не віруючий. Яке воно до тебе має відношення? І ви знаєте, в один момент, коли я молилась, а Бог звернувся до мене. І я молюсь, Боже, я ж тебе люблю, я ж тебе люблю. А Бог каже, чому ж ти не любиш слово моє? І ви знаєте, мені стало страшно. І я зрозуміла зразу, про що говорить Господь. Я сказала так. Він каже, ти хочеш спасіння твого чоловіка? Так. То почни змінюватися. І він прийде. Але ти полюби моє слово. Полюби те, що я говорю. І це було для мене дуже велике відкриття. А знаєте чому Бог змінює нас словом? Тому що Він переплавляє наші серця і переплавляє нашу віру. Тому що тільки на таку людину Бог може опертися. Тільки такій людині Бог може довірити найважливіше служіння, найважливіше завдання. Бо Він знає, гордий цього не почує. А той, хто смирився, той обов'язково почує. Хай Бог благословить нас. Далі, слово зміцнює нас. Слово зміцнює нас. Псалом 118, 162 вірш. Радію я твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. І знову говорить цар Давид. Ви знаєте, людина, яка отримала масу перемог, людина не бідна, людина, яка має багато багатство, людина, яка знає, що таке золото і срібло, але він говорить, все інше перекреслюється, коли у мене є Слово Боже. Я нічого не хочу, коли Бог дає мені обітницю, я буду мати все. Це дорожче золота, дорожче срібла. Це гарантія того, що Бог обов'язково це виконає. І ще скажу малесеньке відкриття. Коли в тебе буде Слово Боже, і ти будеш його шукати з трепетом в серце, то Бог обов'язково до нього докладе і все інше, того, чого ти навіть не просиш. І знаєте, Давид, він знав, якщо в тебе є Слово Боже, це 100% гарантія. Тому що в Слові Божому сказано в Єремії 1:12. Бог сам говорить. Адже я пильную над моїм словом, щоб воно виконувалось. Бог і Слово Боже, вони нероздільні. І якщо Бог дав на твою ситуацію, на любу нужду, сказав тобі слово, ти відкрив, прочитав слово, ти почув на проповіді, слово в мене є, воно в твоєму серці загорілось, знай, що ти не переможний. Перемога буде обов'язково. Ви знаєте, існує такий вислів. 95% того, що хоче тобі сказати Бог, він вже сказав, відкрий свою Біблію. Ви знаєте, навіть люди цього світу, вони зрозуміли, яку силу слова, яку силу має слово. Великий лікар давнини Авіцена, він сказав, у лікаря, коли звертається, у нього є 3 засоби. Перше – це слово. Друге – це трава. І третій – це ніж. Якщо приходите до лікаря, він починає з ножа, тікайте. Перше – це слово, друге – трава, і третє – це ніж.
Я хочу вам розповісти історію про одну дуже мудру людину. Якщо можна показати його фото, я думаю, що мало хто знає його в цьому залі. Я думаю, що його прізвище вам теж нічого не скаже. Але я впевнена, 100% ми всі знаємо винахід, який він знайшов. Це Бернард Лоу, це лікар-кардіохірург. Він знайшов дефібрилятор, апарат, який заводить серце при зупинці серця. Я думаю, що через його винахід було спасено тисячі і сотні людей. І ви знаєте, чим особлива ця людина? Не тільки цим винаходом. Він дожив до 99 років. Я думаю, він не користувався своїм апаратом. Цього лікаря, його колеги, вони звинуватили в чаклунстві. Вони звинуватили його в чаклунстві, і вони сказали, що лікар дає веселящі зелья своїм пацієнтам і займається магією. Його перевіряли, чи дійсно це так. Ви знаєте, пацієнти, які до нього поступали, виписувалися через якийсь час з посмішками, розовими щічками, хоча у всіх стояли вже діагноз, невиліковні діагнози. І ви знаєте, що він зрозумів? Він сказав в своїй книгі, яку він написав, він каже, слово Боже, воно може згубити і воно може зцілити і зміцнити. Він зрозумів цю річ. Він лікував людей словом Божим. Він лікував людей по протоколу, його перевіряли. Його перевіряли. Він описує один випадок. До нього звернувся один пацієнт, який вже помирав. І він каже, ти проживеш ще 5 років. Я даю тобі розписку. І він написав, такий-то, такий-то, проживе 5 років. Даю гарантію, лікар Лоун. Пройшло 5 років. Цей чоловік, він одружився, завів сім'ю. Термін гарантії закінчується. І він каже, він знову прибіг до мене. І каже, доктор, продліть гарантію. Мені треба ще, каже. Воно ж каже, якщо ви сказали, то я так і проживу. І він каже, я продовжую йому ще гарантію, ще на 5 років. Ви знаєте, цей лікар, він знав силу слова. І він забороняв своїм студентам і своїм колегам говорити такі слова. Ви живете пацієнтам, ви вже живете взайми. Вас чекає повторний інфаркт. Чули такі слова? Ви носите бомбу заповільненої дії. Знаєте, як можуть утішити і сказати? А я так слухала і думаю, так, ми ж теж від заморських не відстаємо. Знаєте, як наш лікар в п'ятницю заходив в палату, обход робить, подивився на всіх пацієнтів до понеділка, каже, всім до свідання, а вам, Петров, прощайте. Зміцнив, підбадьорив. Ви знаєте, була свідком такої розмови, коли заходить старенька бабуся, і лікар її зустрічає і каже, Павловна, вона каже, прийшла на капремонт. Доктор, подлічіть мене. І лікар сидить і каже, Павловна, вам уже на кладовищі прогули ставлять, на що вам той ремонт? Браті, сестри, ми жартуємо. Але знаєте, коли у важкі моменти нам потрібне Слово Боже, Господь хоче, щоб ми їх завжди складували, щоб у нас був арсенал зброї, щоб вона завжди у нас була. І ви знаєте, у нас з вами є розписка, є гарантія від Бога, що все буде добре. На кожну твою нужду тільки відкрий слово. До кінця твоїх днів і вічності Бог, сам Бог дає гарантію. Як сказав великий Біллі Грем, я прочитав останню сторінку Біблії, все буде добре. Слухайте, з такою гарантією, з такою особистістю, яка дає нам гарантію, чи є нам що боятися, чи є нам що страшитися. Бог. Сьогодні, хто буде просити слово, він обов'язково зміцнить. Немає такої ситуації, на яку б у Господа не було відповіді. Її просто не існує. І для твоєї, якщо ти сьогодні чекаєш її, Бог обов'язково відповість. Хай Бог благословить нас. І третє, Слово Боже, воно зціляє нас.
Псалом 106. Він послав своє слово та й уздоровив, і урятував їх з їхньої хвороби. Ви знаєте, ми вже сьогодні впевнились, яке різноманітне Слово Боже, що воно змінює наш характер, що воно зміцнює нас. Боже Слово, воно зцілює нас. Бог дає гарантію своєму Слову, гарантію, яку ніхто не може відібрати. Ви знаєте, є події в нашому житті, які заплановані. Ми знаємо, що вже наступну неділю ми будемо зустрічатися взимку, тому що після осені приходить зима. Ми розуміємо, що це речі, які йдуть, і ми їх розуміємо. Але події, які приходять в наше життя, і ми не готові до них. І тоді потрібно достати те слово, яке Бог тобі дав. Може завчасно, а може просто вивчити Слово Боже і тримати його на озброєнні в своєму серці. Ви знаєте, коли я прийшла до Бога, це свідоцтво було дуже давно. У нас свідкував один брат, який був в тюрмі. Їх арештували за Слово Боже. І його, як пастиря, закрили в тюрму. І він каже, він стояв тут і він розказував, ви знаєте, те свідоцтво, воно просто живе. Він казав, браття, сестри, учіть Слово Боже. Тому що там, де мене закрили, темрява. Він каже, я сидів і згадував кожен вірш. І я настільки жалкував, що я тоді його не вивчив. Не вивчив його і не залишив в своєму серці. Але знаєте, наш Бог, він є Бог чудес. Він і там йому дав слово. Він каже, нам дозволили ходити в бібліотеку. Їх виводили там один раз в скільки днів. Він каже, я пішов в ту бібліотеку. Я, каже, йшов, дивився по поличках, що там можна взяти. І я, каже, дивлюсь, стоїть маленька брошура, яка називається «Нова життя». Навіть в тюрмі не зрозуміли, що це новий заповіт. І він каже, я відкрив Слово Боже. І він каже, я почав його читати, каже. Я його глотав там, каже, це було просто світло в темряві. І він каже, вони запідозрили, чого це я беру весь час одну і ту саму книгу. І вони, каже, підійшли через місяць і кажуть, що ти там читаєш, маленька брошура. І коли вони відкривають, а це Слово Боже. Ну, звісно, вони його відібрали. Але те, що Бог дав йому той глоток, того повітря, він сказав, цінуйте Слово Боже, складайте його в своє серце. І це буде наша зброя у важкий час. Я вам говорила про події, які приходять в наше життя. І Бог, ви знаєте, Він завчасно готує нас. Він люблячий батько, як батько. Ви знаєте, я медичний працівник. І 2 місяці тому у мене почало боліти горло. Ну, болить горло, це взагалі не вважаю навіть за хворобу. Ну, болить, де болить. Ви скажете, чи молилась я? Ну, да, молилась. Бистренько, Господи, зціли моє горло, я пішла, мені нема коли ж, треба ж йти на роботу. Ви знаєте, я почала потрошку, мої колеги приходили, кажуть, ну купи ще те, може те допоможе. Думаю, ну може мені треба допомога медичних працівників. І я вже накупляю, потім відкриваю на роботі шухляду, дивлюся, в мене вже наче як в аптеці, в мене вже все є. А нічого не допомагає, і стає тільки гірше і гірше. Я не кажу про легкі якісь болі. Я вже почала боятися їсти, тому що мені було важко глотати. І одного дня до мене заходить пацієнт, він помиляється дверима, напроти мене сидить лор. І він заходить до мене і так тихо балакає. Я говорю, чого так тихо? Він каже, у мене рак горла. Як ви думаєте? Звісно, у мене теж. До кінця дня мене розшатало так. Я до лора. Я кажу, слухайте, у мене вже 2 місяці. Те, що ви назначали, нічого не допомагає. А він мені додає. То треба подивитися, може в тебе рак горла? Кажу, спасіба, ото ж утішили, як ото можна, то утішить тільки ви. І ви знаєте, я прийшла до Бога. Ага. Я вже прийшла серйозно, я впала до Бога і говорю, Господи, мені потрібне Твоє Слово. А Бог каже, я тобі його вже дав.
Коли, Господи? А буквально за 3 тижні до тому в Єгипті я молилася, знаєте, і Бог мені дав слово. Івана 2 розділ 19 вірш сказано: «Відповів Ісус і сказав, зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Я тоді отримала це слово, я написала своїм пастирям, і я кажу, ви знаєте, Бог сильний, восстановить. Бог дивиться на ситуацію не так, як ми. Він сильний за 3 дні звершити чудо. Бог каже, я дав тобі слово, завчасно дав слово. І я відчула в своєму дусі, Бог сказав, через 3 дні ти отримаєш зцілення. 3 дні. Ви знаєте, як мені тянулися 3 дні? Вони були ніби вічність. Кожен день я провіряла, чи що ж там за 3 дні, що з моїм горлом. Воно боліло, нічого не відбувалося. І 3-й день він випав саме на недільне служіння. І коли я зайшла в зал, я побачила, що у нас перед сценою стоїть заповідь. Вечеря Господня. І ви знаєте, в той момент, коли пастир Коля зі сцени говорив, зараз Господь до когось торкається, тобі потрібне зцілення, приймай. Ви знаєте, я розуміла, що це слова тільки до одної мене в цьому залі. І на наступний ранок я раділа і пригала, Господь зцілив мене. По сьогоднішній день я святкую. Тому що є Слово Боже, тому що за Слово Боже потрібно триматися. Слово Боже не потрібно випускати. Давайте ми піднімемось. Ви знаєте, друзі, сьогодні Бог, Він говорив до нас через Слово Своє. Ми чули Його голос, ніжний, добрий, батьківський. Він так хоче, щоб ми скористалися Його силою, яка дана нам. Він знає, які випробування зараз. Він знає, хто плаче, хто ридає, в кого зараз рана на серці. Він знає. І Він каже, не забувайте, що слово моє, чи не подобно воно вогню, не подобно воно молоту, яку розбиває скелі. Чому ви відкидаєте його? Візьміть його, це ваша зброя, чи це ваша сила. Але знаєте, уже коли була закінчена проповідь, Господь звернув мою увагу, і Він сказав, скажи дітям моїм ще одну важливу дуже річ. Дух Святий зараз буде проходити по рядах, Він буде приклоняти своє ухо до твоєї молитви. Але Бог сказав, скажи, є одна умова. Умова, до кого сьогодні я буду говорити в серце. Кому сьогодні я дам силу, я дам віру, я дам вихід, я дам чудеса. І це Ісаїя 66 вірш, розділ, 2 вірш. Але ось, каже Господь, на кого я зверну увагу? На лагідного і скрушеного духом. На того, хто тремтить перед словом моїм. Давайте в цій молитві. Ми пошукаємо Слово Боже. Господь обов'язково скаже. Дух Святий буде проходити. Знак того, що тобі потрібно Слово Боже. Поклади свою руку на серце. Для Бога це важливо. Він хоче підійти до тебе. Поклади, покажи Богу знак. Ви знаєте, ті люди, які проривалися до Бога, ми читаємо в Євангелії, вони шукали, вони проривались, вони нікого не соромились, вони бігли до Бога. І Бог обов'язково тобі зараз скаже. Алілуя, Господь, ми славимо Тебе і величаємо наш Цар і Бог. Ти великий наш Цар, Ти пастир наш. Господь милосердний, ми стоїмо в Твоїй присутності. Ми схиляємо сьогодні перед Тобою свої серця. Ми шукаємо, Господь, зараз слова Твого, ніжного голосу. Боже, нам так потрібна підтримка від Тебе. Зараз Ти бачиш своїх дітей, Боже, Господь, які жаждуть Твого слова, які сокрушають свої серця. Господь милосердний, Ти милостивий. Ти сказав, покличте до мене, і почую. Ти чуєш шепіт, ти чуєш, Господь мій, тихий голос. Ти чуєш навіть тих, хто не можуть говорити, а просто ридають. Ти знаєш, Боже, що потрібно сказати. Скажи тільки слово, Боже,
і пустелі вони розквітнуть. Скажи тільки Слово Боже, і спійдуть кайдани з твоїх дітей. Нехай від Слова Твого, Боже, розпадеться всяке ярмо, Господь. Нехай кожен, хто отримав його, хто зараз почув його, Боже Господь мій, славить Тебе, величає Тебе, шанує Тебе, Боже Господь. Ми так хочемо бути, Господь мій, частиною Твоїх великих планів. Господи, Ти бачиш, де нам потрібні зміни в наших характерах. Змінюй. Змінюй, зроби нас гнучкими і смиренними, щоб Слово Твоє лилося в наші серця. І нехай зараз сила Твого Слова, сила Твого помазання, мій Боже Господь мій, зійде, Господь, на цей зал. Ти прийшов в великій силі і славі до своїх дітей. І ніхто не піде з цього місця марно, Боже, не отримавши від батька Твоєї любові, Боже, Твоєї милості, Твоєї підтримки. І зараз сповнені сили Твоєї слова, ми, Господь, проголошуємо велику славу, велику честь і велику хвалу. Ми нічого не боїмося, тому що Ти йдеш перед нами, як наш Бог. Як Бог Саваоф, який сражається за нас, який бореться за нас. Ти пастир наш добрий. Господь, сьогодні Ти огортаєш нас своєю любов'ю. Зміцни народ Твоїм словом. Ти говориш, не бійтеся з вами. Я ніколи не залишу вас. Всі обітниці для вас так і амінь. Діти, Господь, ми Твої діти. І ми сьогодні низько вклоняємось Тобі. І за все дякуємо. За все величаємо. Великого Бога і великого Царя, нашого Спасителя і Визволителя, Бога, який завжди відповідає на наші нужди, святого і праведного, Бога, який гряде, Царя царів і Господа господствуючих, і прийми від Твоєї церкви всю славу, всю честь і всю хвалу. Давайте ми вшануємо нашого Господа. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Слава нашому Господу! Друзі, в завершенні у нас ще є дуже одна важлива молитва. Ми хочемо звернутися до тих людей, хто ще ніколи не каявся перед Богом. Або були декілька разів на служінні, ви не виходили на молитву покаяння. Ви знаєте, як Господь чекає цієї молитви. Якщо ви стоїте в залі, залишайте свої місця, ідіть до Господа. Ми просимо прийти вас до сцени, ідіть до свого Бога. Бог так чекає нас. Ви знаєте, заради цієї молитви, цієї зустрічі Він віддав Сина Свого на хрест. Ніхто не може нам простити гріхи, крім нашого Господа. Тільки сьогодні ти сам, вийшовши, ти можеш змінити своє життя. Бог кличе тебе з дороги смерті на дорогу життя. Іди, залишай своє місце. І якщо зараз Дух Святий стукає в твоє серце, залишай своє місце. Ви знаєте, колись 17 років тому назад я стояла. І я стояла, і проповідник кличе, а мені соромно. А може мене хтось знає в залі, а що подумають люди? А знаєте, Бог каже, іди до мене, я тебе кличу. Кличу, перед Богом ми станемо один на один. Кожен стане сам за себе. І ця зустріч, вона дуже важлива для Господа. Зараз сам Господь прийшов на цю зустріч. Він дуже любить всіх нас. І покладена дуже велика жертва за цю молитву. Будь ласка, під час цієї молитви ми ще можемо проходити. Якщо Дух Святий стукає в серце, залишай, не дивись ні на кого. Ти йдеш до Бога. Ти йдеш не до мене, не в церкву спасіння. Ти йдеш, біжиш до Господа. Тільки Він сьогодні може простити тобі гріхи. Тільки Він сьогодні може забрати твої прокляття, понести немочі і хвороби. Тільки Він сильний це зробити. Давайте ми привітаємо тих, хто вийшов. Ви молодці, ви сміливі люди. Ви прийняли саме вірне рішення в житті. Давайте ми схилимо наші голови і разом помолимось. Дорогий Господь, я прийшов до Тебе. Прости мені всі мої гріхи. Я визнаю, що Ти помер за мене на Голгофі і поніс мої немочі, гріхи і прокляття. І віднині Ти мій Бог і Цар в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми привітаємо їх.
І давайте ми помолимося, щоб Господь зміцнив і укріпив їх. Дорогий Господь, ми просимо, зміцни і укріпи, Господь, цих людей. Бережи їх, як зіницю ока. Господь, укріпи їх, хай вони йдуть до царства Твого. Боже, Господь, наповни їх силою слова і вірою, Боже, а ми їх благословляємо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вас дуже просимо під наші оплески, ми вас хочемо привітати, пройти по центральному проходу. З вами хочуть познайомитись, будь ласка, пройдіть. Да. Дякую, хай Господь рясно благословить всіх нас.